Ukrainian letter F. Фільм подивимось фантастичний, фільм побачимо феєричний. Фламінго катається на льоду, фігурно ковзається він на льоду. Футбольна команда фрукти збирає, фрукти фургонами Фокс наставляє. Фото на столі нас порадує, фото на столі нам нагадує. Фарбами яскравими скупився фонтан, фламінго на футболці посміхався нам. Фарбами яскравими світився фонтан, фламінго на футболці посміхався нам. Фінляндія. Фільм. Фантастичний, феєричний, фламінго, футбольна команда, фрукти, фургон, Фокс, фото, фонтан, фарби, футболка.